Кредитний майдан проти банку. Чергове судове засідання за участі кредитного майдану відбулося у Кіровограді. Журналісти вже вкотре намагалися не пустити до зали суду задля висвітлення теми у засобах масової інформації. Втім, після тривалої суперечки нашій знімальній групі все ж таки дозволили знімати в суді. Подробиці в репортажі. До початку судового засідання під стінами Кіровського районного суду зібралося кілька десятків активістів кредитного майдану. Вони прийшли, щоб підтримати Євгена Каменщикова. Чоловік узяв валютний кредит у 2007-му. З того часу курс долара виріс у кілька разів. Платити банку Євген припинив рік тому. Спочатку намагався з ними договоритися, знайти якийсь діалог. На діалог вони абсолютно ніякого не йшли. По прошествии полугода почалися телефонні угрози. Помер упустим, квартиру продавайте самі, іначе ми її продадим за копійки. Як вони це вміють? Активісти мають намір зайти до зали суду усі разом. Втім, до зали пускають лише сімох, мовляв, кабінет замалий. На кожне засідання подається обов'язкове ходатайство о предоставленні великого залу для проведення засідання. І кожен раз нам говорять, ми нічого не знаємо, ми нічого не слышали. Не пускають до залу й журналістів. Оператора виштовхують за двері. Доводиться знімати на телефон. Суддя Оксана Бершацька оголошує перерву. Старший судовий розпорядник Кіровського районного суду міста Кіровоград. Ви підтверджуєте зараз те, що ви мені не дозволяєте знімати судове засідання стосовно кредитного майдану. По справі оголошується процес. Перерва. Так ми не починаємо. На яких підставах? На яких підставах оголошено перерву у засіданні, що не почалося, нам так і не пояснили. Представник позивача наголошує, заборонити зйомку представникам ЗМІ суддя не мала права. Відповідно до законодавства України, саме закон України про судоустрій та статус суддів, стаття 11, яка передбачає, що всі учасники судового процесу, засоби масової інформації, їх представники не потребують дозволу для здійснення аудіо-, фото-, відеофіксації. Але головуючий суддя забороняє це здійснити, зробити засоби масової інформації. Після перерви до зали знімальну групу пускають. Представники банку, з яким судиться Євген, на слухання не з'явилися. Втім, розгляд справи розпочали. Банку робити. Тобто не вам, а банку потрібно було кошти вам надати. Слухання тривало близько години, після чого суддя Оксана Бершацька оголосила дату наступного засідання. Але враховуючи мою відпустку, а також навантаженість справ, 16.30, 26 травня. Ви тільки що наблюдали, як нічого не відбувалося. Приймати рішення в пользу банка законними средствами невозможно. Поэтому это можно сделать только где-то втихаря, когда никто не видит, никто не слышит. Если есть люди, если они свидетели, тем более телевидение, я думаю, это затруднительно для них сделать. Судові засідання учасників кредитного майдану активісти мають намір відвідувати усі разом. Запрошують також і представників ЗМІ. Сергій Михайлін, Дарина Романська, Сергій Баранюк. День за днем.